Слава Україні! Всім привіт! З вами Фогія. Сьогодні радий анонсувати вам, що в наступному місяці будемо проводити Help Ukraine Leach. а ліга, яка спрямована на те, щоб зібрати кошти і підтримати проект на допомогу Україні. Отже, організатори це в нас Фогі Вандербраун і ТОТ. А також ми дуже вдячні, що ми знайшли спонсора, який спонсорує 1500 доларів. Це буде фіксований прайс пол, фіксовані призові на турнірі за перших 8 місць. Також протягом турніру ми будемо збирати кошти, і будь-який бажаючий протягом місяця наступного зможе підтримати цей турнір, цей проект. І ці кошти будуть відправлені на допомогу України. Формат рандом раси, рандом герої. Спонсор вирішив зробити такий формат, щоб дати гравцям шанс і щоб Фогі не виграв цей турнір, і щоб були шанси у всіх. Групова стадія в нас буде. У нас дві групи: про дивізіон і семі про дивізіон. Про дивізіоні будуть грати дуже відомі гравці Європи. Скажу, чому вісім гравців, тому що, по-перше, не всі спеціалісти в такому форматі, не у всіх є час цілий місяць виділити на цю лігу, тому зібрали. Але ми все, все одно зібрали дуже сильних гравців. Фогі Старбак це гравець Словенії, Краф найкращий гравець Франції. Це Парейбл в нас представник Канади, один з найкращих гравців того регіону. Кевін гравець. Германії, який грав на ESL Pro. Це професійна германська ліга, німецька ліга. Ті це в нас найкращий гравець Литви, один з найкращих. Гіпозавр гравець Великобританії. І Робінсон, звичайно, це чемпіон Польщі. Тому в нас досить такий сильний продивізіон. В Семі Про ми зібрали дуже багато гравців з Польщі, з України. Старалися на цю лігу пріоритетно запрошувати гравців з України, Польщі та. З інших європейських країн. Тут в нас чотири гравці з України. серф у нас. Насправді, серв можна було і в продивізіон поставити, тому що він дуже сильно грає. Але, тим не менш, в цьому дивізіоні, скажімо, по рейтингу більш різноманітність є, але так як в Турнір рандом раз, рандом героїв, у кожного є шанс підготуватися, вивчити карти до турніру і показати хороший результат. По чотири гравці з кожної групи виходять плей-офф, тобто топ-4 першого дивізіону і топ-4 другого. Це означає, що самі про будуть грати з програвцями, і у кожного є шанс. І це досить справедлива система. Всі гравці будуть грати. Протягом місяця між собою домовлятися, коли їм зручно, ми будемо вибирати найцікавіші матчі і стрімати їх. Плей-офф у нас буде в серпні, буде на декілька днів розрахований. Тобто, по стрімінгу, тот в нас буде стрімати плей-офф зразу. Взагалі, тот один із організаторів і амбасадорів європейських на цьому турнірі. Я дуже радий, що він погодився. Вандер Браун у нас буде також коментувати всі матчі. у нього дуже велика аудиторія на YouTube. тобто буде ос освітлювати цю подію і робити ролики, я думаю, на YouTube. і також стрімати цей турнір. я буду і організатором, і учасником, і стрімером. Коротше, як завжди. Тому це наступний місяць дуже важливий. Та це власне тому останнім часом я менше почав відео робити, тому що, скажімо, так був зайнятий тим, що шукав гравців, і, скажемо, разом з Вандер Брауном і спонсором ми старалися цю лігу організувати, правила зробити. от все все для цієї ліги. От це в нас сторінка, де буде можна підтримувати сайт Marcherino — це американський сайт, американська компанія. Це минулого разу, також коли я грав Help Ukraine з Муном. Теж використовували цей сайт для збору коштів, дуже зручний. А, і що можна сказати, В Help Ukraine був а, з Муном вже давно. На жаль, мені не вдалося домовитися з іншими гравцями, тому що китайці, гра... китайські гравці в них, скажімо так, дуже специфічне ставлення, а, вони бояться приймати участь в таких форматах. Грабі, на жаль, відмовився. А Back to Warcraft сказали, що. Нічого не сказали, але в них видно, що немає часу, а, і вони зосереджені на своїх турнірах. Тому, власне, я радий, що Тот погодився прийняти участь у цьому турнірі. В цьому турнірі будуть нас хостами не Back to Warcraft, а тот. От, такі от зміни. Тому я радий, що ми продовжуємо цю серію, так як я і обіцяв, радий, що ми знайшли спонсора, точніше, він знайшов нас, і ж радий, що він написав. Дуже вдячний за це, що дає, по-перше, і гравцям ініціативу підтримати, щоб і те, щоб Warcraft 3 ком'юніті було небайдуже, і те, що ігри не на першому місці, тобто має бути зараз загальна світова підтримка України і це дуже важлива ліга. Тому запрошую вас дивитися, підтримувати. Дякую вам за вашу увагу. От я буду старатися на Ютубі побільше робити відео, але наступний місяць буде дуже. Скажем так, важким, тому що багато турнірів і ця ліга. Тому я надію, що ви з розумінням до цього віднесетесь, якщо не будуть кожен день виходити ролики, от дякую вам за увагу. Все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь, ми обов'язково переможемо. Кожен робить все, що може. От, дякую вам за увагу.